Янош Мишко – туризмознавець з Ужгорода. Чоловік часто проводить екскурсії містом для туристів. Показує своїм відвідувачам не тільки архітектурні пам'ятки, а й природні родзинки міста. Часто приводив відвідувачів у парк під замок. Зараз ми стоїмо якраз коло дерева дуба, а з нього дуже цікаво, що з нього виросла сосна лісова. Це досить така велика родзинка була, бо я туристів коли приводив сюди, не лише до Платана, а другий тів, і сюди теж показував, що як воно у місті Ужгороді, це єдине дерево, як я знаю, було. На вчорашній день його взяли, вирубали. Чоловік каже, те, що дерево зрізали, побачив випадково, але обуренню його не було меж. Адже насадження унікальне, та й зовсім молоде. От зверніть увагу, що дерево, сосна, здорова. А от ми бачимо цю хустой або... Казали би, що вітер його звалив, нічого подобного. Ми тут бачимо далі листя його, це листя дуба, а це ми бачимо сосни, бо поки що це є як доказова база, що вона жива була. Я не знаю, хто дав на це дозвіл. Тим більше ми бачимо, що дерево це живе було. Переконаний, дерево зрубали у бізнес-інтересах, без жодних дозволів. Чоловік вирішив розібратися у ситуації, тому звернувся до депутатів Ужгородської міської ради. Відповідно, буду робити запит до міського голови, вимагати дозвільних документів, причини, чому дерево було зрізано, на яких підставах. Що йому заважало? Ми бачимо, що дерево абсолютно було здорове, немає жодних у нього якихось природних поранень і так далі. Листва здорова і тому нікому не зрозуміло, чому це дерево спилили. Під час обстеження території підзамкового парку днями виявили відчихання скелетної гілки крони сосни, яка висохла. Щоб не допустити падіння дерева на відвідувачів парку, працівники КП під замком видалили сухостій. Про це повідомили у департаменті міської інфраструктури Ужгородської міської ради. Пан Янош сподівається, що винні у ситуації будуть покарані. Всі лише то роблять, що лише вирубають. Або сажають дерев'я такі, які, ну, не дешеві. І ми це бачимо.